Мукачівського прикордонного загону відбулись урочисті заходи з нагоди Дня прикордонника. Там відзначили не тільки професійне свято, але й 101-ту річницю з дня створення прикордонної охорони України. Велика служба в день і вночі, в спеку і в холод. Ніхто та нічого не стоїть на заваді сучасним прикордонникам, які охороняють державний кордон в дану хвилину. Відвагу, мужність і бойове братерство вони демонструють щодня, щогодини, щомиті. Керівництво, військовослужбовців та персонал загону прийшли привітати представники області, міста, правоохоронних органів та духовенства. Кращих фахівців своєї справи нагородили відомчими нагородами, грамотами та цінними подарунками. Молодшого сержанта Гуралі Едуарда Олександровича. У свою чергу прикордонники продемонстрували гостям свята техніку та озброєння, яку використовують при виконанні службових обов'язків. Даний автомобіль – рухомий програмний технічний комплекс автоматизованого прикордонного контролю. Тобто виїзний пункт пропуску машини висувається в будь-яку точку України, розвертається відповідне обладнання супутника. Як бачите, ми підключаємося до нашої мережі і можемо здійснювати оформлення громадян через державний кордон, також автомобільних транспортних засобів. Дана машина може працювати автономно 3 робочих дні завдяки дизель-генератору та обладнанню, яке вмонтовано в задню частину автомобіля. Також тут відповідно обладнання для 3 людей, 3 робочі місця можна встановити для оформлення осіб. В рухомому програмно-технічному комплексі автоматизації прикордонного контролю є відеоспостереження, за допомогою якого можна спостерігати, що відбувається на пунктах пропуску. Також автомобіль обладнаний для мобільного паспортного контролю громадян. Це термінали у нас новітнього зразка для оформлення осіб через державний кордон, також автомобільний транспортний засіб. Є відповідно використовувати можна його як і на робочому місці, так і одягають його в руку для автомобільних сполучень та ЖД-сполучень. Працює все через нашу мережу. По карті підключається, можемо оформити безпосередньо його на місці. А от мобільний автоматизований комплекс для виявлення радіоактивних речовин і ядерних матеріалів призначений для контролю їх пошуку та ідентифікації. Даний комплекс працює в такому режимі. Є контрольні істочники радіоактивні, я зараз пройду, покажу і воно одразу буде спрацьовувати на моніторі, висвітить сигнал тривога. Транспортного засобу і потім цей протокол доповідається старшому зміни в пунктах пропуску і приймається рішення для або пропуск, або не пропуск. Також прикордонники продемонстрували свої вміння при затриманні правопорушників, а от кінологи показали навички службових собак виявляти заборонені предмети. У дотичі транспортного засобу та затримання порушника державного кордону. Зробимо прийняте рішення про розвивання службової собаки. Решта складу прикордонного наряду затримує екіпаж автомобіля. Після затримання порушника здійснюється обшук затриманого та огляд транспортного засобу на предмет виявлення заборонених зброї, наркотиків і контрабандних товарів. Сьогодні вони показали під час здійснення затримання транспортного засобу, затримання порушника, якого прикордонний наряд до кінця не виявив, і він здійснив втечу, і його собака затримала під час втечі. Було здійснено огляд машини собакою з пошуку наркотичних речовин з метою виявлення наркотичної речовини в неї. Як ми бачили, було виявлено тубус з марихуаною. Собакою зброєю та боєприпасів вона сяде на задні лапи. Як ви можете бачити, собака спрацювала, про що інструктор подає відповідний сигнал старшому прикордонного наряду.